Добрий день, шанувальники та шанувальниці філософської думки. Філософська думка, як відомо, стосується першооснов, рушійних сил та й найважливіших законів розвитку всього існуючого. Дозвольте вас познайомити з філософськими поглядами та уявленнями Петра Івановича Ліницького, який жив у період 1839-1906 років. Петро Іванович Ліницький закінчив Ахтирське духовне училище та Харківську духовну семінарію. З 1865 року викладав викладач філософських наук в Київській духовній академії. З 1867 року бакалавр філософії, а з 1869 доцент. З 1871 року екстраординарний, а з 1876 року ординарний професор філософії і нарешті з 1890 року заслужений ординарний професор філософії. Ліницький опублікував близько 20 фундаментальних праць, серед яких найбільш вагомі «Загальний погляд на філософію» у 1867 році, «Огляд філософських вчень» 1874 рік, «Вчення Платона про божество» 1876 рік, «Про умогляд та відношення умоглядного пізнання до досвіду теоретичного та практичного» 1881 рік та інші. Онтологічні погляди Ліницького все більше зміщується з класичних філософських питань до питань про існування унікальної і неповторної людини. Центр тяжіння філософської думки Петра Ліницького рухається у бік людської екзистенції, тобто осмислення своєрідності духовного особистісного буття. Петро Іванович Ліницький схилявся до вирішення смислово-життєвої етичної проблематики, людської моральності. Він прагнув синтезувати метафізичну і філософські підходи до змісту моралі. Ліницький обґрунтовував необхідність релігійної віри, критично ставився до матеріалістичних та позитивістських онтологічних поглядів. У гносеологічних питаннях простежувалася боротьба Петра Івановича Ліницького проти емпіричних методів богослов'я. Ліницький надавав перевагу розуму в релігійному житті людини, оскільки вважав, що релігійна віра будується на людських почуттях і особливо розумі. Особливості гносеологічних уявлень Петра Ліницького відображались у поглядах на об'єкт і суб'єкт пізнання. Об'єктами пізнання
Він визнавав Бога, природу і людину в їх цілісності. Основою пізнавальної діяльності Лідницький вважав умогляд, а головним методом філософування – аналітика, синтетичний метод. Методологічні уявлення Петра Лідницького полягали у тому, що він насамперед обґрунтовував роль філософії у духовному освоєнні світу, підкреслюючи, що філософія вносить до процесу пізнання єдність, цілісність та гармонійність. Петро Іванович Лінецький заперечував емпіричний метод в тому значенні, як його пропагували позитивісти. Він захищав апріорізм від критики останнього з боку матеріалістів, доводячи, що апріорізм є характерною рисою людського розуму. Проблема людини, віри та розуму. Лінецький вважав, що ідеальна людина гармонійно поєднує віру та знання, які взаємопроникають і гармонійно взаємообумовлюють одне одного. На відміну від Памфіла Юркевича, який надавав вирішального значення серцю в житті людини, Лінецький займає в цьому погляді, в цьому питанні помірковано раціоналістичну позицію, підкреслюючи величезне значення не тільки серця, а й розуму в духовному світі людини. У поглядах на суспільство Петро Іванович Лінецький піддавав конструктивній критиці теорію економічного детермінізму, яку особливо пропагували марксисти, підкреслюючи разом з тим значення матеріального фактору в суспільному розвитку. Петро Лінецький звертав увагу на те, що принцип свободи є ілюзія, якщо він не підтверджується матеріально. Лінецький не заперечував можливість соціалістичної перебудови суспільства, але на засадах інтелектуальної революції, оскільки в якості першооснови і рушійної сили розвитку суспільства він проголошував моральні цінності. Аксіологічні уявлення Петра Івановича Лінецького були пов'язані перш за все із такими об'єктами, як Бог, природа і людина, в їх цілісності. По-друге, він дотримувався ідеалістичних поглядів, різко виступав проти позитивізму та схилявся до неокантіанства. По-третє, Петро Іванович Лінецький не виходив за межі християнського світогляду, надаючи особливого значення філософії як історичного типу світогляду, який детермінує світорозуміння, світосприйняття та в цілому поведінку людини. Треба також сказати декілька слів про праксіологічні позиції Петра Івановича Лінецького.
Праксеологічні позиції Петра Леницького простежуються у тому, що, незважаючи на те, що на зламі 60-70-х років 19 століття філософія йшла у наймички до конкретних наук або до політики, він не піддавався моді, а боровся з вульгарним матеріалізмом та позитивізмом. Петро Леницький намагався йти своїм шляхом у філософії, дотримуючись всього конструктивного, що є у матеріалізмі, ідеалізмі та інших філософських школах, надаючи переваги останньому. На цьому зупинимося. На все добре. До побачення.